Вихідними любов до книги об'єднала більше півсотні смілян, які завітали в Центральну бібліотеку імені Олени Журливої на зустріч з відомим журналістом, письменником, режисером і віднедавна волонтером Русланом Горовим. Зустріч відбулася в рамках запланованого авторського туру містами України. Кошти від книг, проданих під час презентацій, Руслан спрямовує на різні потреби військових або ж мешканців деокупованих територій. На зустріч з письменником завітали і представники місцевої влади, зокрема заступниця міського голови Тетяна Карло привітала Руслана Горового в нашому місті. Дізналася, що ви, пане Руслане, погодилися завітати в наше місто. Мені стало дуже приємно, чесно, тому що ви неординарна особистість, ви людина-легенда. І це ще один ковток свіжого повітря для нашої громади. Передаю вітання від міського голови, це на згадку про нашу сім'ю і наші сувеніри, і ось така книжка. Письменник розповів присутнім, як не поставив на паузу життя після 24 лютого, про свої проекти, про те, як волонтерство стало частиною його життя. Під час зустрічі гості наживо почули твори та історії про волонтерські поїздки до людей з постраждалих районів Київщини та Сходу. В атмосфері повного комфорту всі, хто завітав зустрітись з гостем, відчули калейдоскоп емоцій. Від сліз до відвертого реготу. Сам стиль написання оповідань, манера читання, голос, інтонація нікого не залишили байдужим. Було відчуття, що слухаєш байки від старого друга, який розуміє тебе як ніхто інший. Це такий був поток безкінечний. Зазвичай людей брали в одному місці, відвозили або на вокзал. Я брав людей із дехто в мене залишався на пару днів в хаті. У мене хата недалеко від вокзалу, тому що люди були дезорієнтовані, побиті, фактично такі підгоріли, якісь такі, ну абсолютно. От. Я намагався їх якось розважати, садовив машину, казав: не переживайте, машина крадена, права у мене нема, все саме погано з вами вже сталося. Далі з вами буде тільки-тільки хороше. От, якось так ми намагалися з цим всім жити. І потім разом з військовими почали заходити далі. Мощун, Буча, Ірпінь, пішли далі на Бородянку, Андріївка, Калинівка, Загальці, аж туди Кухарі, розірвані мости. Ми носили, доїжджали куди могли, потім брали то все і переносили через зірвані мости, заносили в села, шукали людей живих, роздавали. І оце все я записував. Я писав, тому що і записував на відеоісторії. Книжка побудована так, є українська її частина, є англомовна її частина, яка допомагає донести від першої особи до англомовних людей. Є кілька тут фотографій, які зрозумілі буде про що мова. І посилання, QR-код, перехід на YouTube, де зібрані відео розповіді людей, які пережили окупацію. Це може подивитися, що ставалося з людьми. Я вам прочитаю маленький таке, я не знаю, як воно не оповідання називається, замальовку чи як воно, щоб ви розуміли, якого характеру тексти тут зібрані. Добре? Називається «Запахи смерті». Стоянка, Буча, Андріївка, Макарів, Бузова. Спалені, розтрощені людські життя і запах смерті. Люди, які вижили, розповідають про вбитих сусідів. Житомирська траса в розстріляних цивільних автівках. За кожним із цих надгробком чиясь доля і в більшості випадків нещаслива. Бач, як наше село повністю розтрощили, а в сусідні не заходили, бідкається бабуся. Дітей багато в селі було? Багато. Ще й з Києва в перші дні декого батьки попривозили до бабусів-дідусів. Багато в селі вбитих? Більш як 20. Молодих хлопців в основному повбивали. Чоловік палить біля хати, звідки військові виносять російські міни. Влаштували в селі склад скоти. Нічого, посміхається військовий. Зараз всі ці подарунки заберемо, а за пару днів на сході будуть працювати на нас і побачите нові гарні фоточки вибухів їхньої техніки. Уламки хат, снаряди та рештки ворожої техніки вкривають сільські дороги. Варвари, хитає головою чоловік. Королів подушили, курей побили, свиней на фермі теж постріляли, та хоч би їли. А то ж моток ноги з'їло, все інше викинуло, собаки тягають. Оглушений побитий кіт тулиться до моєї ноги. Поруч артилерист оглядає снаряди. Далі намагаються поставити в горизонтальне положення російську САУ, яку артилерія розкрила, неначе консервну банку, і поклала на бік. 6 моїх учнів убили, бідкається старенька вчителька. А що ви викладали?
Я вчителька молодших класів, на пенсії вже. Ми 35 днів у підвалі просиділи, додає її чоловік. Не могли вийти, бо всіх чоловіків вбивали. Дівчата виходили, якщо ще дуже треба було, а ми сиділи. Болю і горя навколо купа. Он там в городі одного закопали, он там іще, і це тільки на нашій вулиці. А тих, хто вижив, позабрали все, що могли. Два Урали навантажили тільки в нас на кутку. Ще зробили дерев'яну будку на тягач. І там у два поверхи награбованого. Велосипеди навіть дитячі позабирали. Знаряддя, реманент, все. Все забирали, втручається в розмову бабуся. При мені дзвонив своїй, питає, фен брать? А вони мені каже, звісно, бери. Проходжу ще кількома вулицями, які повністю знищені. А що про світло кажуть, питає дідуся. Та ще не ясно, а за газ, то я взагалі мовчу. Та хай же як є, плаче жінка. Головне, що наші вже тут. Ми весь час молилися і чекали. Чекали і молилися. Міцно обіймаю її та йду до машини. На сьогодні з мене досить. Публіка уважно слухала уривки з книг. Десь курйозні, часом трагічні. Але такі побутові і зрозумілі. Хоча зустріч і відбулася в вихідний день, в залі не залишилось порожнього місця. Багато хто з присутніх вже був знайомий з творчістю Руслана Гурового і завжди з нетерпінням чекає нових книг письменника. Тому читання автора і викликали жвавий інтерес. Руслан ділився історіями появи деяких сюжетів і героїв оповідань. Слухаючи, кожен усвідомлював, що теоретично подібні ситуації могли б трапитись і в їхньому житті. Саме тому ці історії і беруть заживе, бо вони навколо нас. Була у Смілі в 90-ті години на студії телебачення «Тясмин» популярна програма «На ваші замовлення». Суть полягала в тім, що сідала красиво накрашена ведуча Лена, і поруч з нею на фоні красивої портьєри стояли пластикові квіти в вазі. І Лена вітала іменинників, а потім показували кліп. Длилася вся ця поздравлялка довше, ніж зараз «Голос країни», бо телебачення мало шалений рейтинг, бо добивало аж до Плоського, а там був бувший колхоз-мільйонер, люди заможні і замовляли поздоровлення чимало. І якби не от ті срані інтернети з ютубами, то люди й досі б замовляли, а так що, все пішло коту під хвост. Наприкінці творчої зустрічі всі бажаючі мали нагоду придбати книги та сфотографуватися з письменником. Сам же Руслан поділився враженнями від нашого міста та самого заходу. Мені дуже сподобалася набережна, ми сьогодні походили там. Ми, звісно, що були дуже небагато де. Ми були тут в центрі, походили, пішли на базар, пішли, подивилися церкву, перевірили, який патріархат. І ну так от подивилися, гарне містечко, насправді гарне. У мене, до речі, у кума дружина, вона звідси з цих країв. Але от я так до Голосохостиду виступаю тут вперше. Хоча в містечках поблизу у мене вже були, в Корсуні, зокрема, у мене були виступи, і люди зі Сміли приїжджали, казали, приїжджайте до нас. Ми пообіцяли, і ми обіцянку виконали, приїхали до вас. І повна зала бібліотеки свідчить про те, що людям потрібне українське слово. Це дуже важливо бачити обличчя ці, які плачуть, сміються люди, які реагують, які хочуть українського контенту. А значить, будемо приїжджати. Я для себе колись вирішив, що будь-які мої заходи під час війни будуть безкоштовні. Тому, звісно, тут продаються книжки, але ніхто не зобов'язує нікого нічого купувати. Це таке, вже, ну, інша сторона медалі. Хтось захотів – купив, хтось не захотів – прийшов, послухав, надихався і пішов далі робити добро для України.